У московському аеропорту Шереметьєво сталася нова надзвичайна пригода – загорівся літак. Про це повідомляють російські ЗМІ. Відомо, що екіпаж заходив на посадку в аеропорт з перенавантаженням у більше ніж 1,5 тонни. Але без перевищення швидкості екіпаж всупереч інструкції не випустив закрилки. Про це йдеться у документі Росавіації. Крім того, командир лайнера при заході на посадку активно смикав ручку керування літаком, відхиляючи ніс вгору-вниз. Сигнал про пожежу спрацював за 4 секунди до зупинки літака. Система пожежогасіння через 20 секунд. Подробиці інциденту з'ясовуються.